На набережні Заводській неподалік річкового порту вже кілька днів поспіль продають ялинки. Це перша у місті офіційна торговельна точка. Тут є дерева як з довгою хвоєю, так і з короткою, різних розмірів та пишності. Така ялинка у нас 80 гривень стоїть, але це на полметрове. У нас там представлені ще менше ялинки. І також є метрові і метр плюс, там метр 20 іноді бувають, вони будуть подорожі. Продавець Кирило розповідає, відвідувачі ялинку обирають прискіпливо. Комусь треба дерево на дерев'яній опорі, комусь на залізній. Хтось шукає високу та пухнасту, а комусь до душі маленькі та компактні. Метрові ялинки по 350, ті, які повище, вони будуть вже 600, 800, є великі, які 1000-1500 навіть продаються. Загалом цього року, кажуть фахівці, у різних районах Дніпра працюватимуть 148 точок продажу ялинок. Ще 60 облаштують на міських ринках. Дерева, якими торгуватимуть, привозитимуть здебільшого з Чернігівської і Полтавської областей, будуть зелені красуні із дніпропетровських лісгоспів. Вони з чіпами і за допомогою електронного коду можна дізнатися більше інформації про ялинку на сайті «Укрфорест». На легальных точках должны находиться. Первое – протокол измерения радиологии на елке, акт о законности происхождения елки. То есть должно быть видно, откуда и где куплена эта елка. Каждая елка должна быть чипирована. И, естественно, должен быть договор с коммунальным предприятием благоустройства города, который разрешает размещение именно на данном адресе. Переважна більшість ялинкових базарів запрацює у Дніпрі з 15 грудня. А ось до опівночі 31-го усі торговельні майданчики мають бути прибрані. 1 січня це перевірить міська інспекція з питань благоустрою. І у разі невиконання вимоги на підприємців складатимуть адмінпротоколи.